Волинські спортсмени повернулися на тренування після чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів, що проходив у Болгарії в місті Софія. Срібну медаль виборов Теодор Ганейчук. Каже, що у спорті з 2-го класу, а 6-го зосередився на ММА. Ці змагання коментує так. Я провів 5 поєдинків, 4 з яких виграв. Перший бій в мене був з росіяном. Я виграв достроково 2-й бій з болгаром. 3-й з бійцем з Фінляндії, 4-й був з Ізраїля і 5-й знову росіян. Ну, взагалі, 5 поєдинків досить-таки складно, але собі якось треба було шукати сили для вдалого виступу. На чемпіонаті світу було майже 500 спортсменів з 18 країн. Збірна України стала найсильнішою у світі, здобувши 17 золотих, 18 срібних та 17 бронзових нагород. Каже заступник голови Федерації зі змішаних єдиноборств ММА на Волині Юрій Башук. Сталася історична подія. Збірна України завоювала перше командне місце. Це просто фантастично. До складу збірної війшло 8 бійців з Волині, які зайняли 5 місць. Це одне золото, 3 срібла і бронзу. Учасники змагань виступали у різних вікових та вагових категоріях. Із Волині це були спортсмени з 4 різних спортклубів Луцька, каже тренер Михайло Савчук. Збірна України обійшла росіян і Америку. Це дуже круто, дуже класно, що волиняни безпосередньо внесли досить вагомий вклад в це. Що свідчить це для Волині? Це показує дуже потужний рівень розвитку бойових мистецтв на Волині. Юніорський чемпіонат світу з ММА тривав 5 днів. Перед чемпіонатом світу ми робили підготовку в Дрогобраті в Карпатах з різними клубами з Волинської області. Кожного різні тренери, кожен свій підход інший. Я думаю, по чуть-чуть можна в інших тренерів теж брати опит. Чемпіонат світу я перший раз їздив, ну, в такі змагання, такого рівня я не разу ніколи не їздив. Думаю, далі буду виступати по любителям, підросту, буду якось думати професійно. Був в Одесі на чемпіонаті України, зайняв 1-е місце. Був в Києві на чемпіонаті України, теж зайняв, тільки це вже по самбо було. І був в Харкові на чемпіонаті України, теж 1-е місце зайняв. І останні були змагання, це були декілька днів назад, чемпіонат світу по ММА, зайняв 3-е місце. Дають оборону, дають повагу, можна цим пишатися, це як хобі. Частина життя. Волиняни поїхали на змагання такого масштабу вдруге. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, новини на Суспільному, Луцьк. Фіксируй, Тео, фіксируй. Плотно, отак сиди.